Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого Йоанна Богослова. Діти, остання це година, і як ви чули, що має прийти Антихрист, а тепер багато антихристів повстало, то з цього пізнаємо, що настала остання година. З-поміж нас вийшли, але нашими не були, бо якби були нашими, то зосталися б між нами, і через те виявилося, що не всі вони від нас. Ви ж маєте помазання від Святого Духа і все знаєте. Я вам писав не тому, що ви не знаєте правди, а тому, що ви її знаєте, і що ніяка брехня не походить від правди. То не правдомовець, як не той, хто перечить, що Ісус є Христос. Він є антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожний, хто відрікається Сина, той і Отця не має. Хто ж визнає Сина, має Отця. Те, що ви чули спочатку, нехай у вас перебуває. Якщо у вас перебувати буде те, що ви спочатку чули, то і ви будете в Сині, і в Отці перебувати. Ось обітниця, яку Він сам обіцяв вам – життя вічне. Це я написав вам про тих, що вводять вас в оману, а помазання, яке ви від Нього – прийняли, у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб хтось навчав вас, бо його помазання вас про все навчає. Воно правдиве і необманне. І як вас навчило, в тому перебувайте. А тепер, дітоньки, перебувайте в ньому, щоб, як з'явиться, ми мали довір'я перед ним і не осоромилися під час його приходу. Коли ви знаєте, що він правдивий, то знаєте теж, що всякий, хто чинить справедливість, від нього народився. Дивіться, яку любов дарував нам Отець, щоб ми звалися дітьми Божими, і ними ми є. Тому світ нас не знає, бо він його не пізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Але знаємо, що коли виявиться, ми будемо подібні до нього, щоб ми... Бо ми побачимо Його, як є. І кожен, хто має на Нього цю надію, очищує себе так само, як і Він чистий. Кожний, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх є беззаконня. Ви знаєте, що Він з'явиться, щоб узяти наші гріхи, а гріха в Ньому немає. Кожен, хто в Ньому перебуває, не грішить. Кожен, хто грішить, Його не бачив і Його не пізнав. Дітоньки, ніхто нехай не вводить вас в оману. Хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це Син Божий з'явився, щоб знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо в ньому перебуває його насіння. І він не може грішити, бо він від Бога народився. Цим виявляються діти Божі і діти диявола. В ці останні неділі приготування до Великого посту ми щораз більше в читаннях євангельських товаришуємо Ісусові до Єрусалиму, неначе супроводжуємо Євангеліями страстей, супроводжуємо Його вхід до Єрусалиму, ми слухали Його мови про світ, про те, що має статися. В сьогоднішній Євангелії входу Ісуса до Єрусалиму чуємо цей натовп, нагота, яка вітає Ісуса.
але насправді робиться тільки ззовні, тому що пізніше, декілька днів пізніше, як вітали того, хто входить до Єрусалиму, так і відречуться. Тому можемо сказати, щось подібного і відбувалося в християнських спільнотах. Багато численні люди приймали Христа, численні були охрещені вже в часах першої первісної церкви, тих початків. Але, як бачимо, чимало з них залишали, приймали тільки зовнішній знак хрещення, занурення в воду, але не приймали самої суті хрещення, ставатися новою людиною. Для апостола Йоанна, так само, як і в Євангелії, розповідає про ніч, в якій діє диявол, в день, в якому діє Господь, так само сьогодні у своєму посланні чітко розділяє життя праведне, тобто те, яке живемо в Бозі, бо прийняли Його печать, яка перебуває в нас, і перебуваємо в Ньому і з Ним, для того, щоб бути як Він, або бути дітьми диявола, тому що полюбили гріх. Тут важливо є у цьому слові, яке сьогодні чуємо, запитати себе, що або кого насправді більше любимо. Любимо Господа, а отже намагаємося доховати вірності, незважаючи на труднощі щоденного життя і навіть упадки. Але це і шлях нашого навернення, нашої метаної. Чи радше полюбили більше гріх. І тому обираємо не те, що є до вподоби Господеві, але те, що є до вподоби дияволові. Те, що він робить від самого початку. Для апостола Йоанна також важливо сьогодні, щоб ми побачили, зрозуміли, що ми є Божими дітьми. Тобто почали справді радіти цією великою гідністю. Ми є Божими дітьми, тому що нам це об'явив Син. А отже, перебуваємо з Сином, з Христом, Ісусом, перебуваємо в Ньому, слухані Його слова, перебуваємо з Ним, а через це стаємо дітьми, тому що Ісус об'явив Отця, показав нам, що ми є дітьми єдиного Небесного Отця. А отже, ця гідність є для нас поштовхом для того, щоб любити Господа, полюбити більше Його Слово, аніж світ, аніж гріх, який підсовує і нашіптує диявол. Господи Ісусе, незважаючи на нашу слабкість і те, що часом Тебе відрікаємося або є Тобі невірні, своєю присутністю допоможи нам стати на шлях навернення. Допоможи нам втішатися приязню з Тобою і радіти Тобою, Твоєю благодаттю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.